Я не знаю, чи ви мене будете чути чи ні. А в мене тут такий лимончик красивий. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Фініш. Окей. Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі про психологію та маркетинг. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про 5 причин, чому для нас час летить або йде дуже повільно. Мені здається, що всі запитували себе в своєму житті, чому інколи час для нас іде дуже повільно, чому цей час просто ось так пролітає крізь наші пальці, можна сказати так. Отож, перша причина – це є емоційний стан. Чому під час емоційного стану час летить? Коли ми відчуваємо радість, захоплення, щасливі, якісь є події, нам здається, що час летить. Це працює таким чином, що ми насолоджуємося цим моментом, занурюємося в цей момент і в цю подію. І таким чином наш мозок обробляє ці моменти швидше, тому що ми ними насолоджуємося. І цей час просто пролітає. Коли час йде повільно в емоційному моменті, це означає, коли ми у стані стресу або тривоги. У вас, можливо, були такі моменти, коли, наприклад, екзамен, час так довго тягнеться, стрес і тривога працюють таким чином, що ми занурюємося не в події, а в годинник. В годину і в час. І ми дивимось ось на цей годинник, і ця стрілочка дуже помало рухається. Ми відчуваємо ось цю кожну хвилину дуже сильно, тому що ми перебуваємо в стресі, в тривозі. І наскільки ми знаємо, ніхто не любить ось цей стрес, тривогу, і тому час тягнеться дуже довго. Наступне – це є увага. Коли час летить швидко, увазі. Це коли ми дуже глибоко погружені в чомусь, ми ось роздивляємося ці деталі, фокусуємо, так? Працюємо. Ми насправді цей момент ми насолоджуємося. І ми не хочемо, щоб ця насолода просто закінчувалася. І таким чином час проходить дуже швидко. Замічали ви, коли ви, наприклад, робите якусь роботу, яку ви насправді любите? Ви маєте тільки 3 завдання, а вже пройшло 3 години, ви ті 3 завдання зробили, але це пройшло як на одному подиху. Це означає, що ви насправді насолоджуєтеся тою роботою. Ви також можете зробити висновок, чи ви любите те, чим ви займаєтеся, чи ні. Тому що якщо ваша увага, ви фокусуєтеся, з любов'ю робите, можна сказати так, цей час дуже швидко пролітає. І коли ми також насолоджуємося цим процесом, ми втрачаємо контроль часу, ми не контролюємо час. І цей феномен має назву, означає ось цей стан потоку. Я думаю, багато ви це чули, що от я в потоці, так? Це означає для людини, що вона фокусується, любить, зосереджується. Вона настільки поглиблюється в те, що вона не звіряє годину. І наоборот, коли час іде повільно. Це означає, що ви робите цю роботу, бо потрібно робити. Але ви час від часу там звіряєте годину, і ви якби контролюєте, трошки піддивляєтеся, і ніби ви любите те, що робите. Але щось година дуже сильно йде помалу. І коли ми звіряємо ось цей час, коли ми робимо якусь роботу, тим самим ми відчуваємо цей перебіг часу на собі. Спогади і події.
Коли час йде повільно? Це так само, воно пов'язано з емоціями. Тому що коли час летить скоро, коли ваш день насичений, ви кудись йдете в музей, маєте емоції, спогади. Більша кількість вражень і подій створює таку ілюзію швидкого часу. Наш мозок робить сам собі ілюзію отого перебігу часу. Коли час летить дуже повільно, це коли у вас кожен день монотонний. Ви робите ту саму роботу, ви не насолоджуєтеся нею, і ніби ви зробили дуже багато об'ємної роботи, так? Наприклад, це моя проблема, що я там собі на день створюю дуже багато завдань, але я на них не фокусуюся, і вони такі, знаєте, для мене монотонні. Але монотонність – це людина створює цю монотонність. Тому, якщо ви хочете, щоб час йшов до вас повільно, ось дуже сильно повільно, створіть монотонність. Як це не звучить, але це насправді так і є. Тому що багато людей кажуть, ой, час дуже йде скоро зараз. А проблема в тому, навіть не проблема, а причина в тому, що зараз дуже багато емоцій, насичених подій, все змінюється, і тому наш мозок створює ілюзію швидкого перебігу часу. І тому ми так відчуваємо. Але якщо ви складете собі такий графік, день монотонний, цей час буде йти дуже повільно. І четверте, особливо про вік. Вплив віку. Час летить дуже скоро. З віком він може здаватися, що він дуже сильно біжить. Що ось там був 2020, а тут вже 2024, як так скоро. Це відбувається через те, що більшість подій, емоцій, вони стають рутинними для нас. І ми не зважаємо на увагу, ми не входимо в ті деталі, в увагу. От приготувати сніданок, скоренько щось там, знаєте, ото вже 10-та година, я вже зробила. От, можливо, тому зранку у мене час іде швидше, тому що у мене ось ці зранку йдуть більш рутинні справи, які я роблю кожен день. І тому у мене час іде скоро. Бачите, я знайшла свою причину, тому чому зранку час іде швидше. Дні, роки зливаються, в спогади, воно все міксується. І час іде повільно. У молодому віці. Чому у молодому віці? Це і для підлітків, для дітей. Тому що вони, по-перше, фокусуються на деталях. Для них все вперше, їм цікаво. Бачите, тут йде теж такий супротив, тому що коли ти йдеш в увагу, коли ти йдеш в деталі, час рухається швидко. Якщо ти йдеш туди, знаєте, так понурюєшся дуже сильно. Наш мозок працює по-інакшому. А з дітьми і з підлітками для них це все вперше. Ясно, коли ти робиш ту саму роботу, наприклад, записуєш відео на YouTube, якщо це для тебе вперше, час буде йти дуже повільно. Тому що це вперше, це щось таке, знаєте. Навіть для мене, коли я записувала відео перше своє на YouTube, це воно було вперше, воно для мене так час повільно йшов. Я тільки 20 хвилин записала, чи там було 15, не пам'ятаю. А тут тільки 10-та година ранку, і я вже його почала монтувати, а тут тільки 11-та година ранку. І також, мені здається, діти не мають такої рутини. Діти, підлітки, вони мають рутини такої, як дорослі люди.
І в них емоції, події не зливаються все в одне в кучу. Для них кожен день сповнений радістю, чимось новим, новими навіть емоціями. В нас такого, в дорослих, немає. Ясно, якщо ти собі сам його не створиш. Про вік, вплив віку на час я запишу окреме відео. І останнє, 5, це є культура. Я була в шоці, коли я почала читати про це, що культури також мають різницю. В яких культурах час летить швидко? У культурах, де час сприймається більше гнучко, це називається поліхронний час. Люди, вони не мають розкладу. Вони мають, але не такий більш гнучкий. Вони менше звертають на точність часу, що може створювати ілюзію швидкого часу. Тому що якщо ви будете перевіряти час, там, знаєте, що 5 хвилин, то він буде для вас насправді помалу. Навіть протестуйте на собі. А коли ви не будете звертати увагу на час, звіряти годинник, він такий буде гнучкий, і ви ніби щось зробили, і не зробили. Наприклад, у багатьох латинсько-американських країнах, є Мексика та Бразилія, час мається гнучко. Люди часто не дотримуються часу. Наприклад, якщо в нас там збори на 1 годину, це може бути півгодини пізніше. Тому що вони не звіряють час. В них так дуже гнучко. В кого час іде повільно, в яких культурах? Це називається монохронний час. В цих культурах люди постійно планують. От в них там є розклад, в них є планер. Замітьте, якщо ви будете мати планер, який має години, для вас час буде йти повільніше, ніж зазвичай. Я перевірила це на собі. Коли я маю календар в телефоні, у мене там 8, 9, 10, я ось чекаю цієї 10 години, а то тільки 8. Час дуже йде помалу, чесно кажучи. Не так швидко, як зазвичай, але помалу. Ви можете відчути ось цю трошки різницю. Приклад. Німеччина. Там все планується, все по планерах, все по годині і все по розкладу. Друга країна – це є Японія. Це є пунктуальність, точність, це є такі важливі цінності для них. От пунктуальність – це про мене. Я люблю прийти в точний час. І ці фактори можуть вам показати, продемонструвати, як різні психологічні, емоційні, навіть культурні аспекти впливають на наш час. Наступне відео я буду знімати про вік. Я більш розберу це детальніше. Якщо вам сподобалось це відео і ви дізналися багато цікавої і корисної інформації, діліться цим відео зі своїми друзями, родичами, можете поширювати в своїх соціальних мережах. Всім гарного дня, обіду, вечора, насолоджуйтеся життям. Всім па-па і до нових зустрічей!